будівлю міської ради охороняє поліція. На вході до сесійної зали перевіряють усіх з металошукачем. На засідання прибули 42 депутати та члени моніторингової місії ОБСЄ. На порядку денному більше 80 питань – скандальні про будівництво біля кадетського корпусу та стоянки біля прирічкового парку. За них депутати не голосували. Перед початком виступають громада та депутати. Говорять про кадетський корпус. Адміністрація із комунальної власності передала нам в оренду за 1 гривню в місяць на 50 років це приміщення. Ми його відбудуємо і створимо там козацький музей. Якщо ми зараз його не збережемо, ми втратимо цю будівлю назавжди. Депутат Олександр Шамота пропонує відставку першого заступника міського голови. Таких скандалів з жодним заступником міського голови не було, на моїй пам'яті. На засіданні йдеться і про будівництво багатоповерхівок та МАФів у центрі міста. Які дурні! Отам дали землю під домом будинку, де арка, не спитавши тих, хто там живе. Через 2 години депутати переходять до порядку денного. Затвердили зміни до показників бюджету на цей рік. Виділили додаткові кошти на ремонт шкіл і дитсадків, боротьбу зі злочинністю. 3 мільйони гривень на створення загону для патрулювання міста з ветеранів АТО. Ми готові, ми відкриті, можемо засідати з будь-якої організації, якщо там є питання в тому, що а чого нам нічого не сказали, а чого нічого не зробили. Під час сесії виникла сутичка між громадою та охороною. Так, шановні депутати, голосуємо, потім земельної ділянки, там, де басейн. Все, бачимо, сюди прямо. Дискутували депутати через придбання нового авто для Київської районної ради в обласному центрі. Видатки на Київський район, в них закладено 313 тисяч гривень на купівлю нового автомобіля. А ці кошти ми могли би спрямувати, я маю на увазі комп'ютери. Автомобіль закупляємо самий-самий дешевий, який не є. Це китайський автомобіль, він коштує 300 тисяч гривень. І на наступній сесії це не ті кошти, ми їх знайдемо для того, щоб забезпечити технічними умовами всіх соціальних працівників. Після перерви депутати проголосували за мораторій на розміщення МАФів. Рішення прийняли одноголосно. Я буду голосувати за мораторій, але я не зовсім согласний, тому що окраїни не всі охвачені маленькими аптеками, битовими, а може навіть магазинчиками. Якщо це в центральній частині міста, це дійсно, я буду голосувати за накладення мораторію. Думаю, що всі з фракції зараз будуть підтримувати цей мораторій. Ну, скоріше за все, він пройде. А от питання щодо консервування кадетського корпусу відправили на доопрацювання. Це треба проводити конкурс на виготовлення проєктної документації на таку суму. По-друге, це треба зразу зробити зміни до бюджету. Приблизно це буде коштувати плюс-мінус 50 мільйонів. Тому в мене пропозиція, щоб ви відмовились зараз, якщо ні, будемо голосувати, відмовились, і ми його внесли в наступну сесію. Не відправили у відставку депутати і заступника міського голови Михайла Шевченка. Олександр Мамай перевибори свого заступника прокоментував так. На сьогоднішній день у мене немає позиції і пропозиції звільняти заступника міського голови Шевченка. Можливо, десь він трохи амбіційний, можливо, десь він трохи емоціональний, але на сьогоднішній день, якщо ви звернули увагу, то в місті робиться все. Закінчили засідання за 5 годин. Депутати проголосували за передачу будинків на баланс ОСББ, внесли зміни до бюджету участі та будівництво нових спортивних і дитячих майданчиків. Юлія Кравець, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини.